На судні, що стоїть в Одеському порту, стався спалах covid 19 Балкер Magic Хорайзен вийшов на рейд 7 листопада для дозавантаження. Однак виявилося, що 13 з 21 членів екіпажу мають підтверджений коронавірус. Судно вирішили відправити до другого глибоководного причалу нового контейнерного терміналу, аби замінити хворих моряків, провести санобробку вантажу і оформити низку інших процедур. Адміністрація порту повідомила, що Стандартне пришвартування буде важким, тому його виконали за допомогою трьох буксирів. Про стан здоров'я моряків не повідомляється.